На одному зі стадіонів футбольної академії «Тернопіль» відбувається гра першого етапу всеукраїнського турніру з футболу серед команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл. У чорній формі 14-річні вихованці академії, у червоно-білій команда Ю-13. Згідно з регламентом змагань, матч триває 70 хвилин. За цей час команда 14-річних хлопців тричі забила у ворота суперників. Матч завершився з рахунком 3-0. Суперник був достойний, провели хорошу гру, мали моменти. Ну, у них було більше моментів, тому вони і виграли. Головний тренер команди Ю-13 Сергій Полянчук каже, це перший турнір такого рівня, в якому бере участь його команда. Хороша гра, те, що ми собі планували, те, що я з командою, ми збиралися, все ми виконали. Так що завдання, яке я перед ними став, вони виконали. Молодці, старались. Бійцівські якості, як казали, старалися грати в футбол, хоча хлопці на рік старші, але нічого, ще є, звісно, нам куди працювати, дуже багато. Але... Гравець команди Ю-14 Роман Боднар каже, результатом гри не задоволений. Гра була суперова, тільки мало моментів, багато моментів, мало голів. Нам потрібно було з цією командою забивати більше. Вони як слабші на один рік фізично, у нас було набагато більше моментів. Часто не дуже задоволений грою. Перший тайм завершився нульовою нічиєю, тому у перерві коригували стратегію на матч, каже тренер команди Ю-14 Олександр Загородний. Дві команди дуже часто між собою грають, то суперники, скажімо, один одного добре знають. Ну, десь сьогодні, не знаю, напевно, перший тайм реалізація трошки підвела, в другому таймі внесли певні корективи і вже десь чуть забили, стало легше грати. А так, не знаю, там, в принципі, ті команди, що залишились, то все франківські команди, там 6 команд франківських. З деякими грали, з деякими не грали, тому, скажімо, такий новий формат ДЮФЛу, зимовий кубок. Ми будемо по ходу турніру вже дивитися. У зимовому кубку ДЮФЛ змагаються футбольні команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл у 4 вікових групах, розповів директор футбольної академії «Тернопіль» Святослав Гарин. За його словами, переможців кожної групи визначатимуть навесні. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.